Убивство дозволене монархом. Така версія турецької поліції щодо кореспондента «Вашингтон-Пост», який зник у консульстві Саудівської Аравії в Стамбулі. Запеклий критик саудівської королівської родини не виходить на зв'язок із 2 жовтня. До розслідування його загадкового зникнення долучилися і американські спецслужби. Як ця ситуація здатна вплинути на геополітику? Ганна Гороженко. Останню статтю Хашогі надрукували сьогодні у «Вашингтон-Пост». У ній власкоре видання у Стамбулі критикує арабський світ за відсутність свобод. Джамаль Хашогі – особистий ворог королівської родини Саудівської Аравії. Хоча спершу і був радником тамтешніх монархів, але потрапив у немилість, виїхав на Захід і став запеклим критиком Ер-Ріада. Востаннє ж кореспондента «Вашингтон-Пост» бачили 2 жовтня. Ось на цих кадрах із камер відеоспостереження Хашогі заходить у консульство Саудівської Аравії у Стамбулі. Туди він прийшов по документи, необхідні для одруження. Його наречена залишилася чекати ззовні. Хашогі віддав їй свій телефон, із яким синхронізував годинник Apple Watch. І пристрій записав імовірний момент убивства журналіста. Це начебто сталося через 7 хвилин після того, як чоловік зайшов у приміщення. А жінка марно прочекала його біля дипмісії 11 годин. Його наречена шокована, його сім'я звертається до міжнародної спільноти з вимогою контролювати розслідування. Рідні також попросили молитися за Джамаля. А це відео прильоту в аеропорт Стамбула 15 агентів із Саудівської Аравії. 5 з них пов'язані із принцем-наступником Мохаммедом Ель-Саудом. Вони прилетіли за 1,5 години до того, як Хашогі зайшов у консульство. Чоловіки мікроавтобусами поїхали просто у дипмісію і через годину після імовірного вбивства вилетіли назад у рідне королівство. Нині ми детально вивчаємо, яким чином Хашогі зник у Саудівському консульстві. Увесь світ стежить за цим розслідуванням. Увесь світ приголомшений. Слідчі стверджують, що мають запис розмови з нападниками консула. Звертаючись до групи чоловіків, він просить не вбивати журналіста на території дипмісії. Згідно із записом, Хашогі відтяли пальці, а потім відрубали голову. Після цього тіло розчленили і вивезли. Сам консул кілька днів не пускав у свою резиденцію слідчих, а перед їхнім візитом взагалі вилетів у Саудівську Аравію. Західний світ не тямиться від обурення. Факти, про які ми знаємо, надзвичайно серйозні. Ми чітко сказали владі Саудівської Аравії, що вимагаємо пояснення інформації, яка стала відома. Аби з'ясувати, що саме сталося у Стамбулі, до Ер-Ріада вилетів державний секретар США Майк Помпео. Він уже зустрівся із принцем Мохаммедом. Той версію турецьких слідчих спростовує та каже, не знає, де може перебувати опозиційний журналіст. Саудівська Аравія – партнер США на Близькому Сході, тож Дональда Трампа ця історія поставила в незручне становище. Державний секретар приїде та розповість мені про свої висновки. Він мав тривалу розмову віч-навіч із кронпринцем Саудівської Аравії. Нині він у Туреччині. Однак слід зауважити, що Саудівська Аравія дуже важлива для нас. Ми уклали торговельні угоди на $450 мільярдів. На 100 мільярдів вони планують купити у нас американської військової техніки. Тим часом від запланованих зустрічей з урядовцями Саудівської Аравії відмовляються європейські лідери. За кілька днів в Ер-Ріаді розпочнеться конференція з інвестицій. На тлі скандалу прибути на неї вже відмовилося чимало компаній – від Uber і Google до Ford і MasterCard. Не приїде і міністр фінансів США. Саудівська Аравія взагалі може опинитись у міжнародній ізоляції. І тоді, як побоюється в Білому домі, вона долучиться до країн-згоїв – Ірану, Росії та КНДР. Ганна Гороженко, програма «Вікна», СТБ.